Вітаю на каналі ЮАСУ. Ми в ефірі програма «Пряма мова». І сьогодні у зоні нашої уваги зовнішнє незалежне оцінювання. 2018 тільки-но почався, а ми вже готові говорити про те, які ж нововведення нас чекають у процедурі ЗНО-2018. Гість студії Олександр Сидоренко, директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас у студії. Доброго вечора. Отже, почнемо з того, яка ж все ж таки мета вашого візиту у Суми? Мета, мені здається, доволі пряма і зрозуміла. Ми її декларували не один раз. Справа в тому, що місто Суми у кожному зовнішньому оцінюванні протягом уже 10 років відіграє надзвичайно важливу роль, оскільки переважна більшість тестувань саме відбувається в обласному центрі. Скажімо, в цьому році у нас буде 9 тестувальних днів, і всі 9 днів місто Суми буде завантажено. Крім того, ми сьогодні разом із начальником управління освіти міської ради узгодили спільний план дій, скоординували діяльність нашу на найближчі дні, зустрілися з журналістами, і найголовніше – ми побували в трьох загальноосвітніх школах міста, у яких буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання з іноземної мови, яке нас у цьому році, може, турбує більше за все. Ну, а до того, як перейти до аналізу ЗНО-2018, скажімо так, коротко, можемо зараз обговорити все ж таки результати попереднього 2017 року. Отже, у мене питання, які головні, скажімо так, висновки ви можете зробити з ЗНО-2017 року? Що вдалося зробити, а що вдалося зрозуміти на наступний рік, ну, тобто якісь висновки? Ну, знаєте, найголовніший висновок завжди кожного разу, коли ми закінчуємо цей цикл, ми для себе робимо в тому, що ми його провели, воно нам вдалося. І найголовніше, ми створили рівні, однакові, чесні, прозорі умови для всіх абітурієнтів. Власне, це є і метою зовнішнього незалежного оцінювання, і ми задоволені тим, що нам це вдалося зробити взагалі в регіональному центрі і, зокрема, на Сумщині. Це робота доволі непроста, тому що, скажімо, тільки на Сумщині в минулому році майже 6,5 тисяч абітурієнтів пройшли зовнішнє незалежне оцінювання, були задіяні 6 міст обласного підпорядкування, була задіяна велика кількість педагогів, керівників навчальних закладів, вищих, загальної, середньої освіти. Всі спрацювали дружно, спрацювали в унісон. І тим самим нам вдалося досягти саме цієї мети. Кожен абітурієнт на Сумщині мав умови продемонструвати свої знання і отримати відповідну оцінку. І якщо вже говорити про рівень знань тих, які показали абітурієнти Сумщини, то я вже казав неодноразово, і сьогодні з задоволенням хочу це повторити на широку таку аудиторію телеглядачів, сказати про те, що в 2017 році абітурієнти Сумщини, як ніколи, показали високі результати. Це підтвердило в першу чергу їхню конкурентну спроможність. Вони в результаті того, що показали високоякісні знання, отримали відповідні оцінки, вони стали конкурентно спроможними і вони змогли реалізувати свої амбіції, свої плани. Якщо так найголовніший підсумок сказати коротко, то є таке поняття, як середній бал зовнішнього незалежного оцінювання. Це абсолютно конкретна і чітка математична величина. За середнім балом результатів зовнішнього незалежного оцінювання Сумщина в цьому році вийшла на четверте місце в Україні. Це надзвичайно високий результат, якого ніколи не було. Ми дуже цим задоволені і вважаємо певною мірою, що це наша спільна робота, спільна мета, яку ми досягли. Ну, а скажіть, от такий результат, четверте місце у рейтингу, це що демонструє, це от що показує для Сумщини, що це означає? Ми стали більш, скажімо, фахово підходити до підготовки до ЗНО, чи якісь ще це відображає? Ви маєте на увазі, що це дало? Що до цього привело? Що до цього привело? Я скажу. Справа в тому, що ще 2 роки тому назад результати по області, м'яко кажучи, були невтішними. Ми 2 роки назад зробили дуже серйозний аналіз, дуже серйозний такий скрупульозний підхід до роботи результатів кожного регіону. Був департаментом освіти і науки обласної державної адміністрації, інститутом післядипломної освіти, міським управлінням освіти Сума, також Конотопа, Шостки,
крупних міст області, були зроблені дуже серйозні висновки на підставі всіх тих аналітичних даних, які ми надали. І ми були свідками того, що і друга половина 16-го, і перша половина 17-го року в області пройшла під серйозним знаком, скажімо так, підвищення якості ефективності навчального процесу. Багато в це було вкладено праці, в першу чергу, вчителя, в першу чергу, педагога, вчителя, керівника, директора школи, заступника директора школи. Ми були свідками цього, ми бачили, з якою наполегливістю працювало обласне управління, департамент, інститут, керівники вищих навчальних закладів серйозно підключилися до цієї роботи вищий сумський. І Сумський державний університет, і національний аграрний, і педагогічний виїжджали в райони, спілкувалися з вчителями сільськими, підказували їм, допомагали. І це проілюструвало, в принципі, таку реальну річ, яка підтверджує те, що вкладені зусилля, вкладена робота, вона безумовно дасть результат. У 2017 році запустили мобільний додаток «Моє ЗНО». Які переваги він має? І от перші висновки роботи, що ми можемо сказати? Які недоліки врахували і от надалі, щоб працювати з цим додатком? Ми постійно, дякую за це питання, ми постійно в пошуку найрізноманітніших форм масового інформування абітурієнта. Для нас дуже важливо, щоб абітурієнт, його батьки, вчителі, вся громадськість досконально розуміли всю кухню, як кажуть, всі нюанси, всі тонкощі процедури, змісту підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, програм, за якими складаються тестові завдання. І в цьому найосновніша, єдина була мета цього додатку. Я думаю, що він спрацював, і ми в цьому році пішли ще й далі, пішли іншими шляхами. Скажімо, ми дали рекомендації для всіх шкіл щодо проведення уроків інформатики з проблем, скажімо так, привиття навичок працювання з нашим сайтом, з усіма IT-технологіями, які ми пропонуємо. Ми в цьому році зробили велику серію так званих пролонгованих семінарів, тобто наші фахівці, методисти, які є укладачами тестів, які перевіряють тести, їх рецензують, надали свої рекомендації, ми їх залишили на своєму сайті. Все це і в кінцевому результаті кожному абітурієнтові, кожному вчителю, який хоче покращити результати, воно дає йому, скажімо так, інформацію для роздумів і дає можливість підготуватися як слід. Висновки, якщо ви питаєте про висновки, то висновки, можна сказати, що тут якісь висновки декілька. Найголовніший висновок полягає в тому, що найкоротший шлях, найефективніший шлях до підвищення якості знань дитини – це якісний навчальний процес у школі. Це підтверджували нам діти, це підтверджували нам батьки. І дуже добре, що це побачили управлінці і в Сумській області, і в місті Суми. Вони зрозуміли і побачили, що альтернативи якісному урокові практично немає. Це самовіддана робота вчителя, це раціональне використання часу, це ефективна організація роботи. А такі додатки, тобто, стають більш просто ЗНО, скажімо, роблять для ЗНО більш доступними для всіх, скажімо, і для учнів, і для вчителів. Абсолютно правильний ваш висновок, і все те, що я сказав, можна ілюструвати ще і багатьма іншими прикладами. 9 січня вже стартувала реєстрація на пробне ЗНО. Як воно буде відбуватися? Можемо проговорити це. Завжди для пробного ЗНО ми ставили одну мету – ознайомити абітурієнта з процедурою. Справа в тому, що наша процедура, хто з нею вже стикався, вона є абсолютно жорсткою, вона є абсолютно унормованою, дуже конкретною. Вона не допускає двояких толкувань у будь-яких напрямках, тобто тільки так і ніяк інакше. Це і своєчасна явка на пункт тестування, і наявність відповідних документів, і жорстке дотримання правил проведення і так далі. В школі таких процедур немає. Взагалі в освіті настільки внормованої процедури просто ніде не існує. Тому знання її, ознайомлення з нею, воно значною мірою знімає з абітурієнта, з учасника ЗНО, знімає значну частину нервової напруги. І це є нашою основною метою. Саме тому ми пробне зовнішнє оцінювання проводимо, по-перше, у жорсткій відповідності з основною процедурою, в тих місцях і в тих пунктах тестування, де воно буде, з дотриманням всіх абсолютно правил проведення зовнішнього оцінювання.
Часом ми до цієї процедури додали ще одну опцію, яка називається оцінювання знань, продемонстрованих абітурієнтом на пробному тестуванні. Ну, тобто, окрім того, що зможуть абітурієнти, скажімо, долучитися і зрозуміти, як ця процедура проходить, і ще й отримати... Вони зможуть зорієнтуватися, на якому рівні вони зараз знаходяться по своїх знаннях. Це доволі просто. Після того, коли абітурієнт закінчив роботу над тестом на пробному тестуванні, він на своїй сторінці в інтернеті, а вона йому генерується одразу під час реєстрації, він туди вводить свої правильні свої відповіді, які він дав. І через день буквально він отримує оцінку і в 12-бальній шкалі, яка йде для державної підсумкової атестації, і у 200-бальній. Єдине, тільки хочу застерегти абітурієнтів, щоб вони одразу розуміли, що оцінка, яку отримає абітурієнт на пробному оцінюванні, вона, по-перше, не може бути використана ні як державна підсумкова атестація, ні як конкурсний бал при вступі до вишу. Більше того, вона абсолютно точно не співпадатиме з оцінкою на основному зовнішньому оцінюванні. І причина дуже проста. Причина залежить від кількості учасників тестування. На пробному мало учасників тестування, їх, як правило, десь до 40-45% від загальної кількості. І туди йдуть діти, які запрограмовані на добрий результат, які системно і багато працюють над собою. Тоді, як на основне тестування, йдуть усі. Співпасти ця оцінка може тільки в одному випадку. Якщо це буде 200 балів. Бо 200 балів отримає той абітурієнт, скажімо так, який знає практично все. От якщо він на всі питання відповів на пробному і на всі на основному, то тоді співпадає. В інших випадках – ніколи. Ну, а як ви оцінюєте те, що з роками, скажімо, пробне тестування набуває більше популярності, скажімо. Спочатку не всі йшли, і до того ж це платне, скажімо так. Так, безумовно. Так, це, ну, тобто, з чим ви це пов'язуєте? Коротко. Знаєте, зростає не тільки увага до пробного тестування, а зростають і вимоги батьків до якості навчального процесу. Ми є свідками вже, скажімо так, багатьох випадків, коли батьки відкрито і серйозно пред'являють претензії керівникам окремих шкіл щодо рівня і якості навчального процесу. Все це, з нашої точки зору, і є ще одним досягненням зовнішнього оцінювання. Батьки і діти переконалися в тому, що ця процедура є справедливою, вона є чесною. І оцінка чітко відповідає знанням. Рівню. Чітко відповідає рівню знань на даний момент з даного предмету. І інтерес до пробного оцінювання, безумовно, цим диктується. Людина хоче мати кращий результат і використовує для цього всі наявні можливості. А найбільш ефективною можливістю такою – це і є пробне оцінювання. У 2018 році вперше особи з порушенням зору мають можливість пройти ЗНО з використанням завдань, які надруковані шрифтом Брайля. Так от, скільки таких орієнтовно передбачається абітурієнтів, де і як це буде відбуватися? А я вам скажу, не орієнтовно, абсолютно точно. Угу. Справа в тому, що цей проєкт ініціювали громадські організації Товариства сліпих. І ми, український центр, і ми пішли на те, що, ну, безумовно, люди просять, будемо готуватися. У Харківському регіональному центру, єдиному в Україні, було доручено провести такий експеримент. Це буде експеримент. У 2018 році це буде пробна програма. Ми провели реєстрацію, опитування всіх громадських організацій, які мають відношення до товариства сліпих, всі установи, де знаходяться діти з такими фізичними вадами. Ви будете здивовані, але я скажу, що з усіх трьох областей виявив бажання пройти всього один абітурієнт. Правда, він з Конотопа, він сумський, але один абітурієнт. Ми знаєте, на що це відносимо? Справа в тому, що якщо абітурієнт, навіть такий, з відсутністю зору чи з порушеннями зору, пройде зовнішнє незалежне оцінювання, то вступати до вишу він зможе тільки за результатами зовнішнього оцінювання. А якщо він його не проходив, то він має надзвичайні преференції, його приймають за співбесіду. Як правило, ці діти, ці люди дуже працьовиті, дуже допитливі, вони добре підготовлені, і вони практично завжди легко вступають до вишу за результатами співбесіди. Знайшовся один такий хлопчина в Конотопі, який хоче себе спробувати. Ми створимо йому всі умови, я впевнений, що він матиме добрий результат. Повернемося ще до ще одного нововведення. То всіх хвилює англійська мова. Складається вона тепер у цьому році за новими правилами. Так от, які ж все ж таки нові завдання і навіщо це було зроблено?
Справа в тому, що ми протягом 10 років існування нашого проєкту зовнішнього оцінювання отримуємо чималі порції критики від науковців, від працівників вищих навчальних закладів, ректорів. І треба сказати, що ці докори, вони, мабуть, мають під собою якесь підґрунтя. Мова йде про те, що практично всі завдання в зовнішньому оцінюванні, вони в кінцевому результаті передбачають вибір правильної відповіді з кількох. Тобто абітурієнту, крім питання, пропонується в різних варіаціях. Або це зробити послідовність логічну, або це зробити послідовність хронологічну, або утворити логічні пари, або просто обрати правильну відповідь. Тобто все це вибір одної відповіді з кількох. Простими словами, просто можна вгадати, грубо кажучи. Ну, можна. Один із аргументів, існує, скажімо. Існує поріг угадування, ви маєте рацію. І ми прагнемо вводити такі елементи, які нам підказують і які нам просить наше академічне співтовариство, наша академічна спільнота. Треба дати можливість абітурієнтові більше проявити свої здібності індивідуальні, в тому числі творчі, в тому числі здатність логічно мислити, логічно викладати свою думку і так далі. Так от, з іноземної мови в цьому році ми вперше вводимо таку частину тесту, яка називається аудіювання. Простою мовою кажучи, це сприйняття тексту на слух. Абітурієнтові пропонується аудіозапис якогось тесту або уривок тексту якогось. Двічі пропонується його прослухати, дається певний час на роздуми і десь більше 10 питань, на які можна дати відповідь тільки в тому випадку, коли абітурієнт зрозумів зміст того, що він почув. І це дуже важливо. Ми сьогодні побували у трьох школах міста Суми, де провели апробацію цієї апаратури звукової на предмет її відповідності вимогам, щоб абітурієнт безперешкодно міг зрозуміти власне зміст, про що йде мова. І крім того, з іноземної мови ще буде введено два рівні складності тестових завдань. Спочатку Міністерство нашої освіти і науки хотіло зробити два рівні тестів Б1 і Б2 з відповідними сертифікатами. Але потім відмовилися в силу ряду причин, я не хочу зараз в них ударятися, але прийшли до висновку, що треба дати два рівні складності. Один звичайний рівень традиційний для тих, хто вивчає в загальному обсязі іноземну мову. І другий для тих абітурієнтів, які вивчали іноземну мову в класах з поглиблених вивченнях і в спеціальних школах. Власне, друга частина більше важлива для моніторингу. Тому от в цьому і полягають новації в іноземній мові. Ми до них дуже серйозно готуємося, відповідально. Сьогодні в департаменті в обласному ми мали на цю тему предметні розклади підготовки. І в міському управлінні, я думаю, ми зможемо створити всі ці умови. Для вступу на спеціальності стоматологія, медицина та педіатрія мінімальна кількість балів не менше 150 з усіх предметів. А це нововведення цього року чи це все вже було? У минулому році була спроба. Угу. У минулому році в міністерстві, справа в тому, що ці вузи вони є у сфері компетенції управління Міністерства охорони здоров'я. І Міністерство охорони здоров'я хотіло це зробити у минулому році. Ну, але суспільство, певно, виявилось неготовим і дуже налякало. Це багатьох, тому змушені вони зробити крок назад. У цьому році вони в правилах прийому для своїх вишів всі заклали прописали цю позицію. Угу. Да, 150 і не менше. Як ви до цього ставитесь? Я до цього ставлюся позитивно, але є певні нюанси. Якщо ми не можемо довіряти своє здоров'я лікареві, у якого менше 150 балів, то чому ми тоді довіряємо виховання своїх дітей, вчителів, у якого менше 150 балів? Тоді по великому рахунку треба рухатися до того, що повинен бути якийсь поріг, з яким ти можеш йти до вишу, з яким не можеш. І я думаю, що тут професія особливої ролі. А хто сказав, що інженер повинен бути неграмотний? Хто сказав, що повинен бути неграмотний агроном, якого приймуть із, скажімо, балом 101 чи 102? А ми маємо такі ганебні приклади навіть у 17-му році, коли в окремі педагогічні виші, до речі, на території Сумської області, приймали абітурієнтів на спеціальності вчителя фізики з балами 103 і 105. Це практично два з плюсом.
Ну так, я чула про найнижчий бал 124 в педагогічний вуз, а тут ми маємо і 103, і 102. Я знаю приклади, коли 103-105 брали з таких абітурієнтів, брали на педагогічні спеціальності. І це до цього. Але дуже добре, що зроблений перший крок. Хоча б для медицини, скажімо. Зроблений так. Перший крок. І я думаю, що з часом, коли буде відбуватися структурна перебудова взагалі в системі, зокрема вищої освіти, ми до цього дійдемо. Сьогодні на брифінгу Антоніна Данильченко, начальник управління освіти та науки Сумської міської ради, зазначила, що готувати дитину до зовнішнього незалежного оцінювання має не тільки школа, а й батьки. Споміж іншого, зазначила, поки що підготувати дитину просто до самостійного життя для сучасних батьків замало. Чому? Прошу послухати її думку. Сьогодні є популярною результативність роботи, вважається високими результатами робота фінської школи, так? Якщо так коротко говорити. Багато про це ми читаємо, багато про це чуємо. Так от, одного разу зустрічаючись з представниками фінської освіти, колегами моїми, то вони говорили, коли вони робили реформу, перед ними постало питання при обговоренні. Готувати дітей до ЗНО, ну, зовнішнього незалежного оцінювання, по-іншому дещо в них називається, або до життя. І ми, говорить, після всього цього вибрали до життя. Але коли ми подумаємо, чи можна в Україні сьогодні готувати дітей лише до життя, то це буде неправильно. У нас не той рівень розвитку. У нас не той технологічний рівень нашої ще держави, не та можливість у наших дітей і не ті ще в нас школи. У нас немає такої приватної кількості шкіл і так далі. Це окрема тема. Ви зрозуміли, до чого я веду. То ми вирішили в місті Суми не сьогодні, не вчора, а вже коли почали нам надходити нові пропозиції до закону, коли ми опрацювали, що ми маємо готувати дітей до ЗНО обов'язково і до життя. Давайте прокоментуємо те, що сказала пані Антоніна, так зрозуміло для ширшої аудиторії. І все ж таки, от ми повертаємося до того, що друга, скажімо, частина питання, все ж, яку роль батьки мають у підготовці, внести свої такі внески до підготовки до ЗНО. Чому це важливо? Знаєте, в такому процесі, як підготовка людини до самостійного життя, ми з Антоніною Миколаївною потім продовжили дискусію. Справа в тому, що підготовка до ЗНО – це є підготовка до життя. Сьогодні абітурієнти Сумщини в 2017 році показали найвищий рівень конкурентоспроможності в нашому регіоні – Полтавська, Харківська, Сумська. Я вам скажу, ми в Харкові відчули зростання питомої ваги першокурсників із Сумської області. Угу. Це реально відчули, зокрема, в політехнічному університеті, зокрема, в університеті Каразіна, зокрема, в університеті будівництва архітектури. Питома вага на першому курсі вихідців, сумчан з області, з міста збільшилася. Вони отримали вищий рівень конкурентоспроможності. Скажіть, хіба це не є підготовка до життя, якщо людина змогла отримати можливість реалізувати свої власні плани і свої амбіції, безумовно. Але без батьків ми ніде не можемо обійтися. Якщо дитина має одну атмосферу навчальну в школі, якщо вона отримує імпульс від школи, від учителя один, а вдома цей імпульс не підтримується, у гіршому випадку, а ще в гіршому випадку взагалі отримує негативний вектор, то, безумовно, результатів нема ніяких. Особливо, коли мова йде про 11 клас. Треба і режим для дитини відповідний створити, треба і умови для занять створити, треба його підтримати і морально, і психологічно, і допомогти йому в чомусь. Тільки спільними зусиллями школи, батьків, учителя можна допомогти, і дитина зможе реалізувати себе. Я думаю, що свідомі батьки з дитиною разом здають ЗНО. Я думаю, що так. Вони вже заново проходять. Так, і їм ця розмова не дуже й потрібна, бо вони це знають і самі. А до чого я хотіла все ж таки підвести наприкінці програми? Все ж таки, ви вже зазначили, що в академічних колах інколи зустрічається десь, ну, така критика, скажімо, зовнішнього незалежного оцінювання, що це не дає реальний показник. Не показує реальний рівень знання, інтелекту абітурієнтів. Ваша все ж таки думка, ну, є, скажімо, ця система на сьогодні реально працює, вона реально показує цей рівень? І чи як то кажуть, нема меж досконалості? От чому ми повинні все ж таки залишатися? Знаєте, я не знаю, як сприймуть глядачі мою позицію, мою сентенцію. Справа, що я останні 10 років свого життя віддав розбудові цієї системи. Вона може комусь
чомусь здатися, моя думка, суб'єктивною, але перше, безумовно, система має недоліки. Почнемо з того, що ідеальних систем без недоліків просто в природі не існує. І такі недоліки є в цій системі, один із яких я назвав. Але для сьогоднішнього етапу розвитку України, для сьогоднішнього співвідношення ролі керівника вузу, його впливу на формування контингенту першокурсників, його можливостей управляти системою вищої освіти. Безумовно, зовнішнє незалежне оцінювання, воно однозначно спрацьовує. По-перше, і це всі признають, практично зведений на нуль рівень суб'єктивного впливу на формування контингенту першокурсників. Знаєте, один із прикладів, от я по Харкову можу вам навести, у нас після введення зовнішнього незалежного оцінювання найбільшою проблемою ректора, знаєте, стало що? Це місце в гуртожитку. Тому що переважно роками до цього, переважна більшість, це були харків'яни. Зараз розумні діти, які отримали високі знання, вони хлинули всі у Харків, у Суми, у Київ, вони отримали можливість навчатися. І це є найголовніший результат. Працювати над усконаленням зовнішнього незалежного оцінювання, безумовно, ще треба дуже багато. Із організаційних питань треба зробити більш жорсткою систему покарання за порушення процедури. Я наводив приклад. Ми вивчали досвід проведення аналогічної процедури у Франції. Там абітурієнт, який був зафіксовано порушення процедури, він позбавлявся права вступу до вишу на 3 роки. Я вас зрозуміла. У нас, на жаль, закінчується час програми. Дякую, що завітали сьогодні, сьогодні до нас на ефір. Дякую. Для глядачів це була програма «Пряма мова». Залишайтеся на каналі UA Суми. Побачимось. До побачення.